Антидопінговий пес. У Швеції застосовують новий метод виявлення заборонених речовин у спортсменів. Там пошукових собак вчать винюхувати не наркотики, а допінг. Який вигляд має гроза шведських атлетів, знає Аліса Орлова. До одного з хокейних залів Стокгольма приїхав чотирилапий винюхувач. Спрінгер-спанієль Моллі бігає коридорами і зазирає по усіх закутках у пошуках речовини, яку її дресирувальники заховали у роздягальні, взутті та сміттєвих баках. Так собаку готують для унікальної місії. Він стане першим у світі пошуковим псом, який виявлятиме не наркотики, а допінг. Вона може виявити багато речовин, стероїди, тестостерон, звичайно, різноманітні порошки, таблетки. Винюхає навіть закриті ампули з забороненою рідиною. Швеція поки що перша у світі країна, фахівці якої вирішили створити новий напрям у дресируванні пошукових собак. Головна мета цієї ініціативи – мінімізувати вживання спортсменами препаратів, які штучно підвищують їхню витривалість. Звичайно, ми не можемо вилучити з ринку усі речовини. Їх використовують передусім з лікувальною метою. Утім, відтепер завжди зможемо виявити спортсмена, який вдався до нечесної гри, і притягнути його до відповідальності. Молі, яка народилася у Північній Ірландії, раніше була пошуковим собакою на шведській митниці. Там її помітив Майкл і не зміг пройти повз. Знаючи про пошукові таланти своєї улюблениці, Майкл, який працює антидопінговим офіцером у Шведській федерації спорту, вирішив долучити Моллі до професії. Я вже знаю, що різні антидопінгові організації також замислюються про використання таких собак. Звичайно, ми змушуємо спортсменів здавати аналіз на допінг, але нам вже давно потрібні нові методи. Я думаю, Моллі допоможе саме запобігти вживанню спортсменами допінгу, а не виявляти це постфактум. Моллі тренується вже майже рік, тому вже невдовзі зможе приступити до роботи. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.